Не нервуйте, бо інсульт нападе. В Україні за час Великої війни на 16% збільшилася кількість серцево-судинного недугу. Такі дані оприлюднило Міністерство охорони здоров'я. Лікарі кажуть, що інсульт ще й молодшає. Як уберегтися? Хто в зоні ризику? Про все в сюжеті Ольги Лучик. Денис знову робить перші кроки. У свої 65. Тиждень тому у вісні в чоловіка стався інсульт. Мені нічого не боліло, щоб я взагалі ніколи нічим не болів. Після курсу лікування Денис зовсім не відчував правої ноги та руки, однак себе, каже, не жалів. Крізь біль, але необхідні вправи виконував. І нині він повільно, але вже може рухатися. Не треба ніколи здаватися. Треба вставати. Маленька дитина падає, б'ється, але підіймається і далі. Так само і стара людина. Нині у відділенні інтенсивної терапії Центральної лікарні Чернівців семеро пацієнтів з інсультом. Тут цілодобово працює станція спостереження. Лікарі ретельно моніторять стан хворих. Декілька показників є: сатурація, артеріальний тиск, пульс, потім кардіограму визначаємо, температуру тіла можна визначати. Все. Зроблено, як потрібно. Недосипання, тривога та постійні стреси призводять до артеріальної гіпертензії, пояснюють лікарі. А та часто тягне за собою інсульт. Якщо виник інсульт, кожну хвилину гине дуже велика кількість мозкових клітиночок. В тому випадку, якщо пацієнт звернувся в терапевтичному вікні до 4,5 годин від початку інсульту, від початку цього стану, ми абсолютно всім зразу робимо комп'ютерну томографію, щоб виключити, чи це крововилив, чи це ішемічний інсульт. Лікарі радять запам'ятати спеціальні шкали, які допоможуть визначити інсульт. Скажімо, якщо у хворого перекосилося обличчя, є порушення зору і мови, спостерігається запаморочення, треба якнайшвидше викликати швидку. Такі дзвінки спрямовують на черговий інсультний телефон. Інсультний центр. Доброго дня. Значить, то була транзиторна ішемія, так. Ви хочете його привезти? Привозьте, так, звичайно. Чекаємо. У хворого часу мало, життя може вартувати кожна хвилина. Якщо це ішемічний інсульт, то до 4,5 годин ми можемо провести процедуру тромболізіса. Вводимо речовину, яка розчиняє тромб, який закупорив судинку, відновлюємо кровообіг і тим самим або попереджуємо, або зменшуємо ушкодження мозку. Таку невідкладну процедуру лікування торік зробили кільком сотням буковинців, а значить, врятували мозкову тканину і лікували інсульт, а не його наслідки. Загалом за минулий рік у Чернівецькій області зафіксували 3000 інсультів. До того ж, хвороба помолодшала. Наймолодшому пацієнту 22 роки. Під час війни кількість інсультів зросла, що можна було би пов'язати в першу чергу з величезним стресом, який переживає наше населення, а також, що було особливо важливо для пацієнтів прифронтових територій, це ми помічали у внутрішньопереміщених осіб, дуже вагому роль відіграла відсутність адекватного контролю факторів ризику інсульту. Лікарі переконують, понад 80% інсультів можна запобігти, якщо дотримуватися певних правил. Найосновнішими факторами профілактики інсульту є контроль артеріального тиску, контроль рівня холестерину, контроль рівня цукру крові, а також контроль згортальної системи, правильне харчування, здоровий спосіб життя і відмова від шкідливих звичок. А ще лікарі закликають не вдаватися до самолікування, а за перших скарг одразу звертатися по допомогу до медиків. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».